Золотий Вантус – перша в Україні премія за сумнівні досягнення у сфері шоу-бізнесу. Протягом року організатори пильно стежать за найяскравішими промахами наших зірок, аби оголосити кандидатів у 9 номінації. Переможці визначаються за результатами таємного голосування представників шоу-бізу і глядачів. Які зіркові гості не побоялись з'явитись на червоному килимі цього року, дивіться у нашому сюжеті. На червону доріжку церемонії «Золотий Вантус» одна за одною прибувають селебріті, яким вдалось найкраще зганьбитись цього року. Одну з номінацій організатори виділили для представників кіноіндустрії. У категорії «Кіна не буде» знайшлось місце для творців молодіжної комедії «Селфі Паті». Режисер картини Любомир Левицький на килим з'явитись не ризикнув. Натомість відправив віддуватись виконавців головних ролей Артура Шурипу і Богдана Рубане. А вони тільки раді. Вся увага журналістів і глядачів сьогодні прикута до них. Номінація їх не лякає, а участь в комедії вважають вдалим досвідом. Боже, дають, треба брати. Знаєте, Бен Аффлек отримав «Золоту малину», Бен Стілер, багато взагалі, Аль Пачіно навіть був номінований, да, Сандра Буллок, Майкл Бей, 5 золотих малин. Я думаю, це не проблема зніматися, заробляти гроші, робити на цьому бізнес, тому я тільки за. За відсутності конкуренції у вітчизняній кіноіндустрії «Вантус» актори все-таки взяли. За найбільш безглуздий текст пісні нагородили Girls Band «Монтана», після чого дівчата закріпили успіх виступу. У категорії «Несмак року» переможницею стала Лілія Кіш і її рожеве волосся. А титул найкращих плагіаторів дістався дівочому колективу «Саха». Утім, були цього вечора і такі гості, які могли полегшено зітхнути, оскільки не тільки не стали власниками «Золотого Вантуза», а й взагалі не потрапили до номінації. Музикант Хас не приховує, радий, що сьогодні лише виступає. Я, в принципі, достатньо адекватно ставлюся, як і до критики, так і до гумору, але я зрозумів, чисто так, знаєте, по розмовах тих, які тут ходять, що там, хто там в номінації, я б не хотів бути там, чесно. Як не банально, але показник успіху – не нагороди, а прихильність публіки, каже Хас. А щоб досягнення не виявлялись сумнівними, треба адекватно оцінювати свою роботу. В творчому пориві відчуваєш себе таким Д'Артаньяном, що просто. А потім, виявляється, слухаєш або десь дивишся на себе зі сторони і розумієш, та ні, ти просто очередний мушкетер. Ну, типу, і нічого ти там толкового не вартий. Не за нагородою прийшов сьогодні і Олег Кензов. Співак готовий поділитись новим матеріалом. А якщо наступного року опиниться в числі номінантів, поставиться до цього із гумором. Это же какой талант, знаете, уметь посмеяться над собой. Посміятися з себе готова і Ліля Кіш, переможниця у номінації «Жлобство Паті». Каже, наступного року одягатиметься ще гірше, аби поповнити колекцію «Вантузі». Даже Бритни Спирс всегда побеждает в номинации «Самый худший наряд», и ничего в этом плохого нет. Она все равно является иконой стиля, и все равно ее все наследуют. Так что это круто. Вантузи роздано, і представники шоу-бізнесу можуть приступити до усунень-засмічень у своїй творчості, аби наступного року не стати героями антипремій.